Заняття з аеробіки в Славутському університеті третього віку раз на тиждень. Їх відвідує 42 студентки університету. Людмила Ніколюк, тренер-волонтер, яка проводить заняття з гімнастики, каже, на вік своїх підопічних не зважає. Записано 42 чоловіка. І завжди приходить дуже багато. Наші жіночки, хоч і вони мають похилий вік, але вони настільки енергійні, настільки розцвіли, настільки вони стали активні. Нам це придає бодрості. Нам це додає бадьорості, оптимізму. Та якби в нас було більше занять з аеробіки в тиждень, щоб ми могли більше спілкуватися і покращувати здоров'я. Найстарша студентка університету, 92-річна Олена Логвінович, каже, одного заняття з оздоровчої гімнастики в тиждень замало. Вона кожного ранку робить зарядку, а в теплу пору щодня плаває в річці. Треба рухатись. Літом на річці, як починається чистий четвер, я вже на річці купаюсь. З чистого четверга все літо і до... Майже до снігу, як сніг падає. Можливо, навіть вона ще запалила оцим своїм ентузіазмом і цим бажанням бути такою активною, бути такою життєрадісною, що всі зараз потягнули сюди і беруть з неї приклад. Вона ще жодного заняття не пропустила. Жара чи холод, чи роботи от на дачах в людей. Вона і там попрацює, і обов'язково пройде на заняття. Одноліток Олени Логвінович в Славутському університеті третього віку немає. Була одна жінка та за станом здоров'я покинула заняття, каже Олена Георгіївна. Секретів довголіття колишня вчителька біології, каже, не знає. Який секрет? Секрета немає у мене. Так, звичайне життя проживаю. Ну, ніяких ізисків. Дуже скромно ми все життя жили. Тому що війна, тяжкі часи. Я вже звикла до економії. Олена Георгіївна в свої 92 роки вивчає основи комп'ютерної грамоти, відвідує заняття з краєзнавства, культурології та вивчає англійську. У мене дочка живе в Америці. І внуки в Америці. У моєї внучки чоловік китаєць. То він тільки по-англійськи говорить. Мені тяжко з ним спілкуватись. Я 7 разів літала в Америку вже. От. Дітей цих правнуків глядіти. У мене 4 правнуків там. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.